Дебютант Суперліги Викар Шетілівка у міжсезонні оновив не тільки склад команди, а й тренерський штаб. Волейболіст Пилип Гармаш цього року з'явився на майданчику в новому статусі. Ліберо приміряє на себе роль граючого тренера. За словами волейболіста, нове амплуа несе за собою набагато більше відповідальності в порівнянні з капітаном команди. Так, звичайно, на граючого тренера відповідальність більше лягає, тому що в першу чергу за результат будуть питати у тренерів, а не у граючого капітана. Треба всім допомагати, щось підказувати, і десь треба там додати емоції команді. Новоспечений другий тренер працюватиме разом з новим наставником Викари Шетілівка Сергієм Івановичем Сосніним, який, до речі, є його земляком. Ми знайомі досить давно вже, адже ми з одного міста, ми з Полтави, родом з Полтави, але грали один проти одного ще. Але під його руководством я ніколи не працював. Але ми доволі швидко зійшлися у поглядах. І дуже легко було знайти спільну мову з ним. Ліберо також зауважив, що перехід на тренерський місток не означає завершення його ігрової кар'єри. Ще не хочу завершити кар'єру гравця. В моїх планах десь 4-5 років ще грати. І я повен сил, і я себе почуваю прекрасно на даний момент, як ніколи. Але так, я в майбутньому я хочу стати головним тренером. Може, не десь, може, не тут, може, в десь іншому місці, але мені це подобається, я в цьому досить добре розбираюся, і так що я певен, що я буду у майбутньому тренером. Зараз представники Полтавщини готуються вперше в своїй історії дебютувати в елітному дивізіоні, маючи при цьому досить амбітні цілі. Руководство поставило нам ціль потрапити у п'ятірку. Але п'ятірка – це мінімум. Завжди самі амбітні цілі, звичайно. Я певен, що ще, напевно, наша команда підсилиться ще одним гравцем. Але давайте діждемося вже цієї офіційної заяви.